Доброго дня! Вас вітає канал «Репетитор англійської». Сьогодні ми працюємо з дуже особливими англійськими звуками «с», «з». Буквосполучення «th». Буква «t» читається «t». Буква «h» читається «х». Коли ці букви зустрічаються разом, то вимовляються «с» або «з». Звук «с». Звук «с». Язик наближений до зубів. Коли ви видихаєте, звук схожий на «с», але не чіткий «с». Спробуйте вимовити «т», але язиком не треба торкатися зубів «с». «С». «Сін». «Сінг». «Сік». Сів, сінь, сри, симбел, сред, санд, сам, саузенд, сенкю, сьод, сьоті, сьості, сьоздей, мес, тус, фіфс, pass, bus, health, wealth, both. Звук «з» схожий на «з», але не чіткий. Язик наближається до зубів, але не торкається їх. Спробуйте вимовити «д», але не торкаючись язиком зубів. «З», «з». This, that, they, there, these, those, then, them, mother, father, brother, other, leather, feather, weather, together, there, base, with, then, the, bother, rather, gather. Як бачите, звук дуже специфічний. І щоб вимовити його, треба багато тренуватися. Але головне, цей звук не можна читати як «тх», це буде помилкою, або «с», або «з». Як розрізнити деякі, треба слова вчити на пам'ять. Бажаю вам успіху у вивченні англійської мови. Усього вам найкращого. Ваш репетитор англійської.